Як навчитися вирізати прекрасні сніжинки-балеринки за допомогою шаблонів? Ви на каналі Artimea I am doing good, і сьогодні буде дуже корисно, цікаво. Усі шаблони в описі, друкуйте та шукайте. А тепер давайте поговоримо про безпеку на ледові. А також піднімемо питання та згадаємо, в яких станах буває вода. Це сніжинка. І вона так утворюється з води, коли на вулиці вже мінусова температура. Ви усі розумні і знаєте, що сніжинка починає своє життя у хмарі, коли навколо маленької порошинки утворюється кристалик льоду. Кристали льоду мають форму шестикутника, саме через те більшість сніжинок мають форму шестикутної зірки. Вона росте, падаючи. Адже нещодавно сформовані кристали льоду, сніжинки, важчі, ніж повітря. Візерунок кожної сніжинки залежить від температури і вологості в атмосфері в той момент, коли вона падає. Деякі комбінації температури та вологості сприяють утворенню пластинок з довгими голчастими променями. За інших умов утворюються пластинки з широкими плоскими променями. А ще з інших умов вони мають тонкі розгалуджені промені. Крига на ледові утворюється по такому ж принципу. Уважно спостерігай, що відбувається на екрані, як я вирізаю сніжинки і балеринки, а ми з тобою подивимося і поговоримо, як вода в ставку перетворюється на лід. Усі знають, що вода замерзає завжди зверху. Вода – це рідкий стан снігу та леду. Подивимося, як вона в ставку перетворюється в лід. Коли повітря над ставком охолоджується, він охолоджує верхній шар води. Верхній холодний шар води стає важче, ніж теплі нижні шари, і він опускається вниз. Цей процес продовжується до тих пір, поки вся вода у ставку охолоне до температури близько 4 градусів. Усе зрозуміло? Молодці! А тепер давайте подивимося на шаблони і спробуємо відтворити таку ж сніжинку, як була на шаблоні. Хоча, якщо ви вмієте їх вирізати, зробіть їх на свій смак. Розрізали в центрі сукню і можемо вдягнути її на нашу балерину. Не забудьте заклеїти для того, щоб краще трималася. Отже, ми знаємо, що вода буває в рідкому, твердому і, звичайно, в газоподібному стані. Це пара. Також неміцним лід може бути біля стоку води, там, де б'ють ключі, де швидкий плин або струмок впадає в річку. Тонкий або крихкий лід поблизу кущів, очерету, під кучугурами, у місцях, де водорості вмерзли в лід, та на ділянках покритий товстим шаром снігу. У жодному разі не можна виходити на тонкий лід та перевіряти його на міцність ударом ноги або каменю. Завжди є небезпечна середина водоймища. І якщо ви з татом йдете на рибалку, то не нагадайте йому, що завжди під рукою треба мати міцну довгу мотузку, а також широку дошку або велику гілку. Якщо все ж таки ви опинилися у крижаній воді, а поряд нікого немає, розставте широко руки і намагайтеся утримуватися на поверхні, легенько як балеринка. Пам'ятайте, що енергійні рухи під час перебування у воді сприяють швидкому охолодженню. Старайтеся без різких рухів виповзти на міцний лід у бік, звідки прийшли, та повзти до берега, відштовхуючись ногами від краю льоду. Мотузка та палиця обов'язково допоможуть. Бережіть себе. Люблю усіх. Тьомки-тьомки.